У знаменитого голівудського актора Алека Болдвіна після бійки на парковці почалися проблеми на американському телебаченні. Телеканал ABC закрив його ток-шоу. Нагадаємо, Алек був заарештований поліцією після того, як влаштував бійку за місце на парковці в західній частині Манхеттену. Примітно, що сам актор усі звинувачення заперечив. За даними джерел, вихід в ефір шоу Алека Болдвіна буде припинено з 18 листопада і відновиться з 8 грудня. Але вже не по неділях, а по суботах. Підкреслюється, що транслюватимуть раніше записані епізоди ток-шоу, оскільки весь сезон був знятий повністю до звинувачень на адресу Болдвіна.